Країна святкує 200-річчя від дня народження великого Кобзаря, чия літературна спадщина і досі являє собою абетку української мови. Ми вирішили дізнатися, наскільки херсонці обізнані з творчістю Тараса Шевченка. От як помру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милі. Хай лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та ставайте, кайдани порвіть, і злою вражою кров'ю волю окрепіть. І мене всі мінові вольні не забудьте пам'янути незлим тихим словом. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що ж мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, братіку, королеві цвіти. Ой, сестро, сестри, горе вам, мої голубки золотії, ви в наймах виросли, чужії у наймах коси побіліють, у наймах сестри помрете. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, жінки на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Бо вже не знаю, чи я живу, чи помираю. Чи так на світі волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Тебе та стогне дні.